зробила для тебе холодний чай з молоком. А ще сьогодні ми з тобою трошечки попшикаємося. Це таке місце, я тобі, я не пам'ятаю, показувала чи не показувала. Треба, мабуть, вимкнути кондиціонери, тому що дуже він так шумить. Сподіваюся, що так краще без кондиціонера. А ще трошенька подушка мене для тебе, то така шоколадка. Так, моя улюблена шоколадка – це 99% какао. Дуже гіркий, дуже гіркий. Дуже гіркий шоколад. 2 обличчя вмила, потім нанесла крем. Я якось покажу окрем, зніму, якою самою доглядовою косметикою я користуюся. Що я потім ще наношу. А зараз я хочу просто декоративне щось себе трошечки привести до ладу. От, і перше, що ми зробимо. Нікуди не відлетить. Так, я не наношу ніяким б'юті-блендером. Я просто розподіляю це все пальцями. Кисточкою капоти також не наношу. Я ж кажу, я не є б'юті-блогер. Я просто такий, знаєш, блядь, дуже добрий. Люди їздять, куди вони всі їздять, не понімають, не понімають.
сот мою без рукавичок і пательню там, знаєш, щось пошкряпати, щось там таке зробити. Це все я роблю голими руками і, звісно, там десь нігтями потряпати. Тому це для мене є нормальним, що я не можу виносити. Дівчата ходять по 3 тижні, деякі, я знаю, більше місяця, поки там все не зросте, не відросте. Носять ці манікюрки, а в мене ні. А в мене манікюра вистачає тільки на декілька годин. Стрес заключається в тому, що я зараз фарбуюсь без дзеркала. І слідкую за тим, щоб не увліціло прання з балкону. Тому що вітерець у нас піднявся. А я так живу, знаєш, на високому поверсі. Більше знімаю сторіси.
І таке в мене в інсті більше живе спілкування. До речі, якщо хочеш поспілкуватися, можеш надсилати повідомлення голосові. Я взагалі дуже рада новим знайомствам. Ну і, як я вже сказала, мій інстаграм, він більше створений такий чисто для сторісів. Там завжди кожен день саме свіженькі, саме таке. Я також ділюся каналами і відосами, які мені особливо сподобалися. Розповідаю і показую щодо косметики, що яку я, наприклад, для себе там знайшла, і якою я задоволена і хочу порадити тобі, друженька, подружка. Також що в мене ще в інсті цікавого. Дивись, яка прикольна така. Розліталися. Так от, ще в мене там в інсті, ну, що про їжу балакаємо, про спорт балакаємо. Тобто такого побутове все і ненав'язливе. Я не хочу нічим ото грузити, знаєш, тебе. Ну, є, звісно, такі теми, які ми повинна було пригрузити, але для того то вже в мене є телеграм, одноіменний телеграм, на який також тебе, друженька, подружка, запрошую. Заходь, підписуйся. Там я більше такі, знаєш, як тексти пишу, про почитати. Щось там йопнулося у мене на балконі, а це пачка цигарок впала. Все ж таки вітер такий. Треба, мабуть, піти зняти білизну. Я ото відчуваю, що поки я ото все відео те познімаю, нафарбуюся з тобою, я відчуваю, що в мене там білизна, я буду бігати, збирати по всіх сусідах, щоб її не рознесло вітром по балконах. Що ми, цуцики, так тяжко здихаєте? Ви що ми, цуцики, хочемо? Ми ще гуляли, і вже ви поснідали, і якихось смаколок я вам надавала. Що ще не так? Що от ще не так? Так, ну, я так, без особливого ентузіазму, просто такі тінюшки, блін, з цього боку, якось мені здається, поганіше видко, тому що світло, я сижу отак от боком, треба було обличчям до віконечка присісти, де? Ну, я цього не зробила. Тому ось так. А з цього видко краще боку, а з цього якось воно так тоненько. Я ж кажу, я не професійний макапер, плохо. Так, я зараз з тобою намалюємо, мабуть, ці лисички, да? Стрілочки з тобою намалюємо. Так, підсяду зараз трошечки ближче до тебе. Підсяду до тебе трошечки ближче, моя хороша, найкраща, да? Будемо малювати оці лисенятки. Я балкона закрила для того, щоб не було інших таких додаткових шумів. І щоб малі не бігали туди-сюди. Так, а як же мені намалювати оці лисенятки? Щось мені так воно не подобається. Спробую я їх через отак от дзеркальце, але ж це треба підтримувати шкіру, щоб її якось розтягти, да? Ну, я спробую, звісно, отак от одне зробити. Так, я пережила, знаєш, за що? За що, щоб той тон на обличчі, щоб він не скатався, щоб він не скочувався. Це я ж казала, що я праймер не наносила. Тому що, ну, не вважаю, що я цей макіяж буду прям протягом більше, ніж 5 чи 6 годин носити на обличчі. От, так, і спробуємо. Оце око нанести акуратненько, так. Треба ще мокнути, мабуть, в цю
Як називають цю жижу, якою малюють ці лайнери? Як оця жижа в лайнерах називається? Ти не знаєш, друженька, подружка? Тому що я, чесно, не знаю. Називати це інками або, ну, тушью, да, якось. Ну, хера, мама знає. Я не спеціаліст. Я не спеціаліст цього. Так, як його так криво намалювати? Рівно все одно ж не намалюю, да? Сонечка, я тобі розповідала, що в мене це, як його, астигматизм. Астигматизм, при тому він такий змішаний, тобто на одне око в мене дальнозоркість, а на інше близорукість. Ну, там як я близорукість, чесно кажучи, я, ну, на це око, я взагалі майже нічого конкретно не бачу, якісь тіні, і можу розрізняти кольори трошечки, тобто в мене як в тому анекдоті. Коли там, це яка літра? Пацієнт каже: о, доктор, а ви де взагалі? Ну от дивитись туди, де лампа, о, говорящий торшер. Ну це приблизно так от по мене. На жаль, це в мене така фігня з дитинства, але ситуація, як воно не прискорно, з віком погіршується, тому що в радянські часи, ну, зараз зрозуміли, що це лікувати, навіть лазерна корекція, вона не дає ніякого такого, знаєш, 100% результату, точніше як. Тобі ніхто не дасть гарантії, що воно чи буде вдало, чи буде гірше, чи протривається якийсь довгий час та лазерна корекція. І таке нестабільне. Тобто зараз, якщо чесно, астигматизм майже ніяк не лікують, тільки вправами. От. А щодо радянських часів, на трапілам капали, що там тільки не робили, і просто спалювали сітчатку, і тому сітчатка отримувала багато таких опіків через таке лікування, і потім розвивалося, ну, як його називають, некроз сітчатки. От. І це, на жаль, у всіх людей 70-х, кінця 70-х, середини 70-х, а також 80-х років народження. Отака проблема. Ну, якщо був астигматизм, його виявили, а виявляли як? Здебільшого, коли діти йшли до школи, тобто перевіряли ту медкомісію, проходили, знаєш, і вже там виявляли, що до чого, який стан здоров'ячка. От. І потім вже назначали якесь, ото таке лікування, яке робило, на жаль, тільки гірше. Так, а що я знімаю? Як я знімаю? Так, зараз дивлюся, що я взагалі знімаю, чи є звук. Окей, звук є. Так, треба нафарбувати ще друге око. От. Що ти там, друженька, подружка? Як ти себе, до речі, почуваєш? Розкажи мені. Як тобі ця осінь? Чи встигла насолодитися цією порою року. Я якось знімала відоси і в спільноту, здається, писали, на те, що не просрати треба цю осінь, насолодитися її красою, цими золотими деревами, зробити багато фотографій. Так, ну я думаю, що я ж це за білизну, яка в мене сохне, тепер живе. Я не знаю, будемо з тобою брови фарбувати чи ні. Я розповідаю, ну ти в курсі, якщо ти мене дивишся. Не вперше. Ти, звичайно, в курсі, що я брови не люблю фарбувати. Я їх люблю або збривати, або висвітлювати, або, ну, просто краска. Я їх не оформлюю вже давно. Я не бачу в цьому сенсу. Ну, як на себе. Мені якось так. Головне,
що стрілки такі намалювала, знаєш, що їх із космоса видко. Так, ну це ж тут тінюшечка падає, як його так може підсвітити? Як нафарбую, так нафарбую, нічого страшного. Всі мене ідеальні, всі мене бездоганні. А мені просто захотілося, закрутила зняти відосик, а так поможе б я взагалі навіть не фарбувалася, оце не сідала, не робила б це. Так що, тенечко, це бровочку розчешемо. Що, тобі теж бровочки розчесати, якщо ти хочеш? Ти знаєш, я не знаю, як у нас, але щодо азіатських чоловіків, вони дуже люблять оформлювати брови, і взагалі це роблять частіше навіть ніж жінки, оформлюють бровочки і фарбують їх, і навіть роблять татуаж. Брів, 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 брів. В них починаються залисини, да? Чи якщо, наприклад, та жінки також, якщо вона красива, наприклад, кайма росту волосся, на мене вона не красива, не ідеальна з дитинства, але я якось не парюсь, на це не задумаюсь. От, так от, якщо вона красива та кайма росту волосся, що тут роблять? Тут роблять такі, знаєш, як точечне татуювання, або тінюшки, ну, татуювання, дофарбовують через інки ці волосочки, які начебто на їх думку недостатньо, ну, або якщо там вже якісь нові такі залисини. Ну, це дешевше, ніж, наприклад, робити чи буде воно все добре, чи воно дійсно буде рости там, як на своєму місці, чи не буде. От, то є ймовірність викинути великі гроші. Ну, зазвичай на пересадку волосся погоджуються люди, коли вже там, ну, зовсім все погано. Якщо є можливість трошечки його якось, що я намалюю, що я роблю. А якщо є трошечки можливість його якось так приховати допомогою фарб, татуювань, то чому б і ні. Чому б і ні. От, і зараз що я хочу зробити? Я хочу зараз зробити наступне. Якісь рум'яшка нанести хочу. Чи хочу. Все ж таки, такий експіріенс, буду знати, як правильно сідати, та як вірно, треба буде виставляти камеру. Порився свої чудові косметички і знайду ось таку штучку. Яку треба вибрати вже давно і використовувати для рум'яшок. Я буду рум'яшок не маю, я буду використовувати холіку, яку я тобі вже давно-давно показувала. Просто міксую, змішую і отак от трошечки роблю. Щоб просто обличчя зробити, ну, більш таким, знаєш, живий, значить. Ну, щоб получилось, то получилося. Враховуючи те, що я якось так на швидку руку все це робила, без якогось особливого ентузіазму.
без якогось особливого ентузіазму. Так, нафарбувалися. І щось треба на губочки нанести. Я вже в інстаграм додавала, знайшла я для себе такий, знаєш, ну, можна сказати, ідеальний догляд для губок, бальзамчик. І мені подобається, починаючи з самої упаковки, що вона не дратує, вона дуже така ніжна. Нічого зайвого ця упаковочка в собі, бачиш, немає. Вона всім підходить. І саме цей бальзам, бачиш, він не має сильних якихось ароматизаторів. Він дуже легкий такий. Але цього можна помітити аромат фіалочок. Так, це фіалка, дійсно це фіалка. Дуже тендітний і дуже такий елегантний аромат, який дійсно не дратує. Дійсно не дратує. От, я думаю, цього буде достатньо. Слухай, такий вітер піднявся. Не знаю, чутко тобі чи не чутко. Дуже приємно. Саме прикольне, що цей такий бальзам, його в літаках роздавали. В літаку роздавали, це коли з цуцками летіли. Так, тепер треба вкласти якось цього чуба, щоб він не терчав, понімаєш. Ой, присісти. Якось так, слухайте, нам не легка ця справа, насправді записувати відоси, розмовляти на камеру і ще якось сфарбувати обличчя. Я вважаю, що це дійсно така, от знаєш, у блогерів дійсно така дуже це крутецька справа і дуже енергозатратна. От. Так, давайте вкладемо вже цього чуба. Чи чутно тобі, як снорять мої діти? Вони зараз так придрімалися. Може, переведу камеру, познімаю, як Фріда спить. Вона в мене така лапочка. Взагалі, з дітями милуватися – це таке окреме задоволення, коли вони сплять, як вони сплять, спостерігають, як вони там лапи свої розкидують. Ой, слухай, ну, може так зав'яжу якогось хвоста та й піду. Що нам там, куди нам там сьогодні? Нам же ж не треба ні на яку таку дуже сьогодні важливу зустріч. Тому можна просто зав'язати собі хвостика і все. І радіти. Нормально. Нормально воно буде. А чуб він? Трошечки його можна змочити і він ляже там, якщо треба. Ну, якось так. Якось так. Це ж це, коли я ботинок в вушки надягала, він так бачиш, чубчика закасойобила трошки, так? Ну, нічого. Як накрасилися, так і накрасилися. Головне, швидко. Я б могла цей макіяж зробити, ну, десь хвилин за 8, за 10, якби я, наприклад, не розмовляла і не записувала відео, не відвлікалася на малих, дещо. Насправді, дуже просто і дуже швидко воно робиться. От. Ну, нічого особливого, нічого такого, просто на кожен день. Отак от трошенька, отак от подружка. Мені захотілося записати відосик, я трошечки подеревеніти з тобою, моя кацюнечка. Мій котик, бо я тебе дуже люблю. Не забувай про те, що шепотиха дуже-дуже тебе любить. Дуже сумую з тобою, обіймаю тебе і бажаю тобі доброго дня, гарного дня, красивого дня і нам всім
мирного неба над головою. Все буде добре. А все має бути добре. Все і буде добре. Саме так. Так, щось я не ту лампу вимкнула. Якась така біла, як стінка. Чи то я так накрасилася? Сподіваюся, вона буде якось по-іншому виглядати. Відосику буде більш натуральне. Чи то я так хайлайтера багато додала? Так, як же ж тебе поставити? Зараз покажу, як малі-малі, мої малі сплять.